Облив бензином і підпалив автівку. Поліція затримала 20-річного чоловіка, який скоїв підпал автомобіля «Одесита». Інцидент стався на Люздорській дорозі ще у вересні минулого року. Правопорушник підійшов з каністрою до автівки, облив бензином та підпалив. 14 сентября, два ночі підпалив авто. Де підпалив? В Одесита. Яким образом підпалив? Взял 4 литра бензина, портфеля, подошел, валил на авто и подпалил. Унаслідок пожежі ніхто не постраждав, а ось правопорушник з місця злочину втік. Наразі правоохоронці вирішують питання про обрання запобіжного заходу. Зловмиснику повідомлено про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України «Умисне знищення майна шляхом підпалу». Та вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. За умисне знищення чужого майна фігуранту загрожує від 3 до 10 років позбавлення волі.